За звання найкращого вчителя Закарпаття боролися 25 педагогів із усього краю. Конкурс провели уже у 18-ти, змагалися педагоги у 5 номінаціях. Звання вчителю року 2013 здобули Ольга Юрчак, Іван Яким, Юлія Варга, Олександр Бачкай та Вікторія Григорович. Важким було погодитися на конкурс, знайти час, бажання, оформляти документи, готувати уроки. А сам конкурс, коли вже розпочався, не був важкий. Я в своєму житті перепробував багато професій, але робота з дітьми мені приносить задоволення. І це не стільки за гроші, як за ідею. Усіх учасників нагороджували похвальними листами та грошовими преміями. Керівники краю Олександр Ледида та Іван Балога особисто вітали переможців, після чого голова Закарпатської ОДА висловив своє бачення розвитку закарпатської освіти. Було визначено 5 вчителів року. Крім того, що це матеріальне заохочення і для номінантів, і для переможців, це приклад тому, що дійсно можна йти до такого рівня викладання, до такого рівня знань. Всі про цих переможців будуть знати і будуть говорити, що нам треба зробити, щоб нашу загальну освітню школу підняти на такий рівень. Обирати найкращих довелося компетентному журі. Це і викладачі закарпатських вузів, і представники Інституту післядипломної освіти, на базі котрого і проводили другий етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2013». Ми прийшли до висновку, що сьогодні змагалися найкращі вчителі, найрозумніші, наймудріші. І саме чому ми такий висновок зробили – бо сьогодні вони вповні показали свою фахову майстерність. Щоб здобути звання вчитель року, п'ятеро переможців пройшли відбір спочатку на районному рівні, а вже потім демонстрували свої педагогічні навички в обласному центрі. Наступним кроком стане участь у всеукраїнському конкурсі, де закарпатці позмагаються за звання найкращого вчителя України.